Водограй, я піду в далекі гори, Червона рута – це далеко не повний перелік пісень видатного композитора Володимира Івасюка. 4 березня йому б виповнилося 69. У житті Володимира Івасюка Львів відіграв неабияку роль. Тут він написав понад 70 своїх пісень, балад, романців, які стали справжньою окрасою його творчості. Львів'яни і нині шанують талант композитора, а його «Червона рута» є неодмінний музичний атрибут усіх святкувань. На сцені Львівської опери пісні Івасюка звучать вже із новим диханням та сучасним присмаком. Брію Блесінг часто називають американкою з українською душею. Пісні Івасюка, зізнається, для неї щось близьке та рідне. Навіть пробувала перекладати на англійську. Нічого не виходило. Вони описують картинами в уявленні, коли ти їх чуєш. А в англійській якось в нас поінакше. Мені тільки постійно шкода, що я не маю можливість з ним познайомитися, бо він дійсно для мене великий приклад. Ще один гість концерту – Тарас Чубай. У його творчій плеяді цілий альбом, присвячений видатному композитору. Написав його ще у 90-х. З тих пір Івасюк зник всюди. До незвичних експериментів та аранжувань співак не вдається. Прагне відтворювати оригінальне звучання. Запроси мене у сни свої. Хоч на мить та запроси. У половині 90-х, ближче до кінця, мене дуже дістала кількість погано зроблених переробок пісень Івасюка. Просто, ну, як на мене, їх знищили. Я завжди, в мене в голові завжди грають ці перші оригінальні версії. На концерті проект «Івасюк» звучать як давно улюблені, так і менш відомі композиції. І хоча деякі із них по декілька разів повторювались, «Івасюк» вартий того, розповідають артисти. Читати Біблію, читати Кобзар і слухати і знати пісні Івасюка. Це три речі, які, на яких нас виховували. Мені дуже приємно, що Івасюка пам'ятають. Я думаю, що вони ще будуть довго пам'ятати, тому що то передається з покоління в покоління. Це чудові пісні, це українські традиції, ну, чудовий концерт. Після концертів у Львові музиканти планують вирушити у тур містами України. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА.